Привіт, друзі! Спілкуємося про футбольний поєдинок, який закінчився з рахунком 2-0. На 19-й хвилині забиває Муса Діабі. Робить рахунок 1-0 у цьому матчі і відкриває рахунок цьому поєдинку. А на 31-й хвилині був встановлений фінальний рахунок у цьому матчі. Забиває Леон Байлі. Робить рахунок 2-0. Підсумку з таким рахунком цей футбольний поєдинок і закінчився.